Колекція Харківського історичного музею поповнилася старовинними артефактами трипільської культури, керамікою, якій більше 5 тисяч років. Три десятки експонатів, які оцінюють у більше як 10 мільйонів гривень, передав меценат Олександр Фельдман до сторіччя музею. Подробиці знає Світлана Шакера. Фахівці історичного музею з цікавістю оглядають експонати, які сьогодні отримають у подарунок. Тут усі види посуду, яким користувалися трипільці більше 5 тисяч років тому. Вот этот данный сосуд, это ваза, которая предполагается опять, ну это опять наше современное археологическое название, что на самом деле они туда клали, ну невозможно. А вот для чего трипильцы використовували такой биноклеподобный посуд, вчені досі гадають. Ну тут каждый предлагает им свое назначение, от барабанов, кончая там культовыми курильницами и так далее, вплоть даже для использования для наблюдения за космосом. Уся ця кераміка зберігалася у приватній колекції Feldman Family Museum, торік її можна було побачити у Харкові. Після успішної виставки меценат Олександр Фельдман вирішив подарувати частину експонатів історичному музею, аби раритети стали частиною постійної експозиції і їх могли побачити якомога більше людей. Такий щедрий подарунок зробили в рамках програми «Спадщина», яку фонд Олександра Фельдмана провадить уже 15 років. За цей час українським музеям передали сотні творів мистецтва. Ми підібрали предмети, які не потребують реставрації. Для того, щоб ці предмети працювали і виконували свою культурно-образовательну функцію, ось цю по о рассказе об этой культуре, они должны иметь вид, очень близкий к тому, как оно выглядело. Подаровану сьогодні колекцію музеєзнавці оцінюють у більш як 10 мільйонів гривень. Експонати, кажуть археологи, цінні тим, що показують, як жили українці протягом 2000 літ замідного віку і як зароджувалася культура землеробства. У таких масштабах серйозних вирощувати хліб почали у часи трипільців. І вони за 2000 років опанували величезні терени. Знаходять ці пам'ятки приблизно в 15 областях. Так. Переважно правобережної України, але є і на лівому березі, є і на Полтавщині трохи, і у Чернігівській області, і там у Київській, в лівобережних районах Черкаської. Уже сьогодні трипільський посуд у спеціальних контейнерах перевезуть до історичного музею, а з 21 січня в новій експозиції його зможуть побачити всі охочі. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків».